HopiMan проти Крodo, яка IL-платформа краща для інвесторів. Hello people, доброго дня, ми з України, на зв'язку Містер Тан, і сьогодні ми знову продовжуємо говорити про конкурента Крodo. У цьому випуску ми це проект HopiMan. Прогнозуємо його особливості та відмінності від проекту Крodo. Ми починаємо. А почнемо наше відео із розгляду проекту HopiMan. Панель запуску HopiMan. Для більш зеленого майбутнього один стрибок за раз. Наступне, що ми бачимо і на що варто звернути нашу увагу. Кожна транзакція HOP підлягає оподаткуванню у розмірі 8%, що стосується. 2%, з яких жертвуються на благодійні організації, які підтримують довкілля. Друге, 3% буде використано для додавання до пулу ліквідності. І третє, 3% перерозподілятимуться на всіх власників HOPів. Наступне. Команда даного проєкту пропонує, власне, партнерство із Secure Launchpad, розробки бета-версію Gamification. Розширити партнерство Launchpad, співпрацюйте зі студентами університетів або стартапами над зеленими ініціативами. І наостанок, на що варто обов'язково теж звернути увагу, це запустіть 10 IO. Тобто, співпрацюйте зі студентами університетів або стартапами над зеленими ініціативами, безпечне партнерство зелених компаній. Створюйте рекламний простір для зелених компаній. Окей, із цим, я думаю, ми розібралися, тому рухаємося далі. Давайте порівняємо HopiMan із Крodo. Давайте перейдемо до нашого улюбленого проекту Крodo. Отож, а розпочну я із того, що Крodo має дуже потужну систему відбору проєктів на свої IDO. Вони ж відшуковують саме ті проєкти, які виконують усі завдання по термінах і мають чіткий план майбутньої роботи. Таким чином, більшість проєктів відразу відсіюється, а виходитимуть проєкти лише найкращі. Особисто я не сумніваюсь у тих проєктах, котрі виходять на платформі IDO Крodo. Я почав наміряти на етапі інвестування у цей проєкт. Підсумок. Отож, HopiMan – це така собі IDO-платформа, котра є непоганою, має унікальну та цікаву концепцію, але їй однозначно є куди рости. А в свою чергу Крodo впорався зі всіма мінусами усіх IDO-платформ. А саме, з повіщенням про початок подій, переповненістю серверів під час продаж і також безліч інших моментів. На жаль, це відео підходить до свого завершення. Друзі, дякую усім, хто додивився це відео до кінця, і хочу подякувати від себе особисто за ту підтримку, яку ви демонструєте в коментарях. Усім гарного дня, зустрінемося в наступному випуску.